Херсонський державний університет забезпечує якісну освіту своїх студентів та їхнє успішне працевлаштування. Про це свідчить 9-річна співпраця з холдингом «Автопланета». За цей період 1200 студентів взяли участь у виробничій практиці. Щороку у стінах університету проходить конференція «Стипендії від Bosch-сервіс «Автопланета». Ректор ХДУ Олександр Співаковський звернув увагу на важливість взаємодії зі стейкхолдерами. Він виступив перед студентами зі словами внутрішньої мотивації. Дати знання, там сформувати якісь професійні навички і так далі, все це можна зробити. Але дуже важливо, щоб у вас була внутрішня мотивація. Будучи успішним випускником ХДУ, Роман Романов є засновником холдингу «Автопланета» та членом наглядової ради університету. Роман Анатолійович підкреслив, керівний склад компанії можуть поповнити студенти ХДУ. Він розповів про результати співпраці освітнього закладу та автохолдингу. Ми завжди либо перші, либо в першій п'ятерці. Вот. І, собственно говоря, ми вважаємо, що це заслуга якраз вот тих ребят, які знаходяться в цій аудиторії, які знаходились тут рік назад, 3 роки назад, 5 років назад і 9 років назад. Студенти різних факультетів університету для участі в конкурсі мають написати наукову роботу. Визначених переможців нагороджують грошовою стипендією та забезпечують оплачуване стажування у компанії. Там вони знайомляться з виробничими потужностями і обирають напрямок подальшої діяльності. Як результат, кожен учасник має можливість заключити трудовий контракт. Єлизавета Каменєва, Олена Павлушкіна, Студ ТІВІ.